Концерту серйозної теми, про яку ми повинні пам'ятати, відбудеться у Львівській обласній філармонії завтра, 27 січня, о 19 годині. Концерт присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту. Назва концерту «Пам'ятай минуле заради майбутнього». У нас є ті люди, які будуть виконувати і пісні на цьому концерті, і мають безпосереднє організаторське значення в цьому дійстві. Це Анастасія Арбузова, сопрано, і Юлія Онишко, мецо-сопрано. Доброго ранку. Доброго ранку. Ранку, вітаємо. Доброго ранку. Анастасія теж такий частий дуже гість. Доброго ранку, доброго ранку. Насправді дуже такий серйозний концерт і напевно до нього варто якось по-особливо готуватися. Поговоримо саме про композитора, про автора, музику, якого ви обрали для цього концерту. Ну, насправді музику, напевно, обирала скоріше Львівська філармонія. Ми виконуємо функцію солістів, так? Тобто ми стоїмо спереду, співаємо певні сольні моменти, тобто такі відповідальні моменти, так? Які написав сам композитор Моцарт. Ну, а про твір, він був написаний в кінці життя і практично не дописаний Моцартом, його закінчував його учень Зюсмаєр. Ну, про цей твір є багато дуже всіляких легенд. Але, напевно, скоріше можна сказати, що суть не в тому, що ми виконуємо Моцарта, а суть в тому, як називається сам проект. Тобто, пам'ятати минуле заради майбутнього. Так? Концерт присвячений жертвам Голокосту. І тому вибраний реквієм як меса, поминальна, так? За жертвами цього нацистського режиму. Але ви нас щойно все ж таки заінтригували тими легендами довкола реквієм. Дуже нам цікаво, тому що якісь такі історичні моменти є. Можете якісь нам розповісти, наприклад, ну, одну? Справа в тому, що то вже навіть не історичне, а так вважають музикознавці, що реквієм не був до кінця написаний самим Моцартом до середньої частини. Навіть для Крімозу, тобто самий відомий номер з того реквієму, він практично не дописав, написав тільки перших 8 тактів. А далі вже... А як це вираховано? Тобто по стилю, по манері, що то щось не то? По рукописах, ні, по рукописах, так. По рукописах, по його автографах, так, що не допис, бо він якраз був вже хворий на той час. Хтось каже отруєний, хтось каже, що просто хворий. По настрою твору відчутно, що то вже не його рухи було? Ну, можна сказати, що там десь якісь такі музичні відмінності. Майже ні, я думаю, для непрофесіонального слухача взагалі не відчутно. А тепер хто подивився і хто прийде, то він собі буде десь там накручувати і слухати. От тут, отут я чую, то не Моцарт пішов. Після Лакримози там вже. Ну, оскільки реквієм це дуже серйозний твір, і напевно, що ну і приховуючи, що це Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, це тим більше. Як психологічно, емоційно на таких концертах виступати? Як ви себе збираєте так докупки десь, напевно, місцями? Наскільки складно виконувати такі композиції? Насправді сама музика є феноменально красива. Тобто, все-таки ми йдемо від емоції, яка закладена там в музиці, так? Звичайно, коли ти стоїш на сцені і бачиш, що люди плачуть, це дуже психологічно складно. А як для вокаліста, до речі, в цей момент? Для вокаліста, навіть так, для вокалістки, для жінки, яка зазвичай, коли бачить, що хтось плаче, теж починає плакати. Як цей професіоналізм? Треба не заплакати. Ну, це власне. Взагалі, це велика відповідальність виконувати такий твір в такий день. Так, тобто ти мусиш психічно бути стійким, і кажуть, тримати удар. Тобто тримати. Це і психічне виховання, психологічне. Хто ще окрім вас буде на сцені також? Ну, головний диригент, це генеральний директор нашої філармонії Володимир Сивохіб. Пан Володимир Сивохіб. Також академічний симфонічний оркестр молодіжний «Інсоль Львів». І двоє солістів – Володимир Рибчук і Володимир Гадзалов. Партнери. Хлопцям не поталанило, ви їх на ефір сьогодні не взяли. Ну, хлопці їм працюють. Їм поталанило, вони сплять у ліжку. Ну, так. Такі концерти, зокрема, якісь поминальні меси, сумні концерти. Яка відвідуваність таких концертів? Наскільки свідомі, на вашу думку, наші львів'яни приходять справді десь згадати собі тих людей, які в свій час загинули і все ж таки свій український народ пам'ятати? Передбачити дуже складно, тому що у нас зараз ситуація в державі настільки складна, що ну, передбачити практично неможливо, хто прийде. А якщо попередні роки, наприклад, брати до приходять, зали повні. Львівська публіка, вона така переважно дуже свідома. Кажуть, часом галицька публіка дуже любить плакати. Ну, так є, тобто це склалося якось так традиційно, щоб не то, що любить, але настільки складно нам всім було, що люди пам'ятають. У нас є пам'ять. Дякуємо вам, що прийшли до нас, що пам'ятаєте про проект «Доброго ранку, Львов», що потрібно нагадувати. І нагадайте ще раз в камеру, можете так, на коли то потрібно приходити. Пам'ять жертв Голокосту, це і Міжнародний день пам'яті,
до цього міжнародного дня проект «Пам'ятати минуле заради майбутнього» 27 січня, 19:00, Львівська обласна філармонія. Запрошуємо. Анастасія Арбузова, сопрано, Юлія Онишко, мецо-сопрано, були у нас у гостях.